Доброго ранку усім, хто прокидається разом із телеканалом АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і обираєте нас. Це програма «Саба». Мене звати Аліна Блохіна. І давайте розпочнемо із огляду міжнародних подій, що відбулися у світі. Короткий дайджест до вашої уваги. Прошу. Сполучені Штати враховують позицію України в питанні будівництва «Газпромом» проєктів газопроводів «Північний потік-2» та «Турецький потік» та виступають проти поширення монополії Російської Федерації на європейському газовому ринку. Про це заявила у четвер у Вашингтоні речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Хезер Науер. У Лондоні поряд з різдвяним ярмарком вибухнув автомобіль. Зазначається, що вибух стався за декілька метрів від сотень дорослих та дітей, які прийшли на святковий захід. На місце події прибули співробітники правоохоронних органів та пожежної служби. Деталі з'ясовуються. Хакер, який працював на ФСБ, зізнався в американському суді. Виходець з Казахстану, нині громадянин Канади Карим Баратов, визнав свою провину у хакерській діяльності та зламу поштових акаунтів на користь Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Управління військового співробітництва Міністерства оборони Сполучених Штатів оголосило, що в 2017 році Сполучені Штати продали зброї, військове обладнання та супутніх послуг на загальну суму в майже 42 мільярди доларів. Як підкреслили у відомстві, такі цифри демонструють високий попит на продукти та послуги Америки. Про те, що ще відбувається у світі, про актуальні теми ми будемо говорити з гостем цієї ефірної години. Олександр Демченко, журналіст, уже у моїй студії. Олександре, доброго ранку. Вітаю. Власне, розпочати хочу із доповіді НАТО, що ведеться кожні 4 роки, про те, що нарощення озброєння Росією та Китаєм провокує початок нового нарощення озброєнь так званої холодної війни. Ось така заява. Про що вона може свідчити і чи дійсно є про що переживати? Ну, насправді, це, знову ж таки, черговий звіт НАТО, який подається там раз на кілька років. Але попри це він надзвичайно важливий, тому що якщо ми порівнюємо його із 13-м роком, до прикладу, там не було сказано про російську агресію, про нарощення військового потенціалу усіма країнами світу, тобто мілітаризації економік усіх в більшості країн світу, які мають надзвичайно потужні бюджети, таких як США, Індія, Китай, у тому числі Російська Федерація. Що цікаво у цьому звіті? Те, що Російська Федерація була зазначена як з 2014 року після окупації 13-14 рік, після окупації Криму, після окупації окремих територій Донбасу, країни почали збільшувати свій військовий потенціал і збільшувати кількість озброєння. Це говорить про те, що, можливо, дійсно, згідно цього звіту НАТО, може розпочатися, знову ж таки, гонка озброєння. І я вважаю, що певні заяви Володимира Путіна, які він каже, що наші дії будуть набагато грубішими, але попри це дієвішими, він має на увазі наступний момент. Він має на увазі момент, при якому дійсно таки країни вимушені будуть постійно оновлювати свій військовий потенціал. Вони вимушені будуть постійно говорити про те, що ми нарощуємо кількість озброєння, і це означає витрати. Якщо ми говоримо про кількість гарячих точок у світі, а це наразі Північна Корея, Афганістан, Сирія, Ірак, можливо, Лівія, вже Балкани, і ще може з'явитися кілька гарячих точок, це означає, що всі ці країни, які довкола цих гарячих точок, Сполученим Штатам Америки необхідно буде прикривати. До прикладу, якщо ми беремо Північну Корею, то необхідно буде прикривати Японію, Південну Корею, у тому числі території Сполучених Штатів Америки, щитами військовими. Це системи протиповітряної оборони, це зенітно-ракетні комплекси, це додаткові витрати на навчання, на кораблі, на постачання, на озброєння, на кількість контингенту, який буде збільшуватися у цих гарячих точках. І це означає, що США, у тому числі США і НАТО, усі країни НАТО, вимушені будуть витрачати гроші зі своїх бюджетів. Якщо Російська Федерація продовжить провокувати надії, тому що тут дуже цікавий момент. Коли говорять про те, що Китай разом із Російською Федерацією можуть провокувати, то я би сказав, що не Китай і Російська Федерація, а все ж таки Російська Федерація. Російська Федерація, вона дійсно займається тим, що вона провокує, США провокує НАТО на певну кількість агресивних дій. І це говорить про те, що дійсно Штати вимушені будуть дійсно якось реагувати на це. І тут питання у тому, що якщо Російська Федерація все ж таки продовжує таку агресивну політику, а США
будуть і далі спостерігати за цим, накладаючи санкції проміжні, не жорсткі, не ті, які вдарять по бізнесу Російської Федерації, не ті, які вдарять по близькому оточенню Владимира Путіна, це буде означати одне – постійне збільшення військового потенціалу, і врешті-решт це буде означати те, що Штати будуть викидати значні гроші на вітер, що вони будуть захищати своїх союзників, тому що європейські держави, вони, ви знаєте, не хочуть у більшості свої витрачати більше 2% ВВП на фінансування НАТО. І ми будемо постійно говорити про те, що економіка Штатів, вона буде ускладнена, і ми будемо говорити про те, що Росія і надалі будуть провокувати ці дії. Власне, ми вже заговорили, зокрема, і про КНДР. У ніч проти середи КНДР здійснили запуск міжконтинентальної балістичної ракети у бік Японії. Вона впала в Японському морі у виключній економічній зоні цієї країни, яка є близьким союзником США. Північно-корейський режим таким чином порушив ряд резолюцій щодо заборони ракетно-ядерних випробувань, ухвалених Радою безпеки ООН. Цей запуск ракети, про що він свідчить? І це демонстрація сили, знову ж таки, демонстрація ось цього, про що ви говорили, нарощування м'язів, скажімо так. Це демонстрація Російської Федерації. Потрібно говорити виключно про те, що Північна Корея насправді використовується нині Російською Федерацією для того, щоб провокувати війну на Корейському півострові. Війну, яка була у 50-х роках, коли створена між Китаєм, американцями, між Північною і Південною Кореєю. Вчора пролунали заяви міністра закордонних справ Російської Федерації пана Лаврова, міністра закордонних справ цієї країни, який сказав у Мінську, що США хочуть, певно ж таки, війни із Північною Кореєю. Це означає, що перше пролунав сигнал Північній Кореї, що дійсно Штати хочуть війни. Це означає, що в принципі ці сигнали постійно передаються. Делегація Російської Федерації після запуску ракети, вірніше і під час запуску цієї ракети, перебувала на території Пхеньяну, столиці Північної Кореї. Крім того, пан Лавров заявив ще дуже цікаву річ. Він сказав, що Росія не буде виконувати санкції, до яких закликає США. Російська Федерація не буде зупиняти поставки певні, хоча дійсно наразі є в Кремлі певний акт, який може блокувати усе, крім акордеонів, хоча буде працювати зона вільної торгівлі, яка наразі є в порту Раджин, який, до речі, є зоною вільної торгівлі, де прокладено на 49 років оренда залізної дороги, яка закуплена Російською Федерацією, прокладала РЖД Російської Федерації, російські залізничні дороги. І ми говоримо про те, що дійсно таки у цьому разі буде постійна провокація ситуації. Російська Федерація провокує, вона забезпечує КНДР ядерним озброєнням, бо та кількість ядерних боєголовок і ракет дальньої дії, яка є в Північній Кореї, вона не могла їх здобути за два роки. Про те, на що це може вплинути далі, тому що постійний представник США в ООН Нікі Гейлі закликала всі країни-члени ООН розірвати дипломатичні відносини з Північною Кореєю. Про це вона заявила на засіданні Радбезону, яке було скликано через останній запуск ракети КНДР, про що ми говорили. І так само Сполучені Штати вітають зусилля Китаю щодо тиску на Північну Корею, однак хотіли б, аби Пекін кардинально зменшив постачання нафти в КНДР. Якщо ми беремо в міжнародній площині глобально, так, які наслідки можуть бути для КНДР, для решти держав, які наразі слідкують, скажімо так, за цією Та ситуацією? ніяких наслідків. Я взагалі не розумію, до чого тут Пекін офіційний. Дійсно, китайська економіка, вона вхожа, вона надзвичайно потужна і вона вкладає гроші у розвиток Північної Кореї, підтримку Північної Кореї. Але ж це не Китай поставляє туди озброєння, це не Китай поставляє туди продовольство і товари подвійного призначення, у тому числі паливо, яке використовується для забезпечення тих чи інших озброєнь Північної Кореї, яка наразі вона має. Це Російська Федерація все це робить. Це Російська Федерація провокує на війну. Причому тут взагалі Китай. Китай не хоче мати конфлікту із США на території Корейського півострову. Тому що він не хоче повторення ситуації, яка сталася там 70 років тому. Окрім того, Китай наразі вже починає закуповувати, видобувати газ і скраплений газ і нафту на території штатів в Алясці і там у Штатах і на території певних штатів в США. Це говорить про те, що Китаю взагалі не вигідно це. Це вигідно виключно Російській Федерації. Для чого? Хаотизувати систему. Для чого? Для того, щоб американці постійно витрачали гроші на оновлення озброєння, на додаткові засоби, які можуть захистити. Це означає на те, щоб... От дивіться ситуація. Якщо Дональд Трамп, до прикладу, скаже, що ми не будемо воювати, ми будемо, до прикладу, встановлювати військові щити, ПВО,
Південна Корея, Японія, територія Штатів. Це буде означати, що Китай буде починати тренування посилені. Це буде означати, що США будуть починати тренування посилені, які наразі відбуваються кожного майже місяця. І це буде означати виключно один момент, що буде постійне напруження, буде постійний конфлікт. Цього і хоче Російська Федерація. Вона хоче, врешті-решт, щоб була війна або величезна криза, щоб ні Китай, ні США не зближувалися, щоб російський газ не постраждав, а й далі проходив на територію Китаю. Вони ж будують там цю силу Сибіру. Проблема в тому, що вони її не можуть побудувати. І не зможуть побудувати вже з наступного року, тому що будуть запроваджені надзвичайно складні санкції для економіки Російської Федерації. Ми вчора бачили статтю Reuters, які сказали на те, що оточення російського президента і взагалі бізнес, топ-100 бізнесменів Російської Федерації напрочуд стурбовані тими санкціями і тим законом, який був ухвалений, підписаний Дональдом Трампом. Про що це говорить? Це говорить про те, що врешті-решт вони не знають, що з ними буде. Вони не знають, що буде з їх грошима, які перебувають в банках США, які перебувають за кордоном. Крім того, ви знаєте, що Вашингтон запросив у фінансових установ європейських структур і не лише європейських, щоб були показані всі процедури, як проходять гроші, яким чином російські бізнесмени їх вводять в офшори, які гроші є в близького оточення Путіна і на що вони впливають. Крім того, буде заблокована будь-які поставки газопостачання Російської Федерації, вірніше так, побудова будь-яких газогонів з території Російської Федерації. Турецький потік, Північний потік через територію Сирії, на територію Китайської Народної Республіки. І Росія не хоче втрачати свої ринки. Тому вона починає певні агресивні дії у Афганістані, тому вона починає певні агресивні дії в КНДР, на Балканах і так далі, щоб заблокувати те, щоб їх економіка спала. І крім того, вони хочуть зробити так, щоб США займалися своїми проблемами, тому що якщо Дональд Трамп буде починати встановлювати ці військові щити, йому скажуть: почекай, ти ж казав, що ти агресивний такий президент, що ти можеш вирішити проблему Північної Кореї, що ж ти її не вирішиш військовим чином. І тоді рейтинг його буде падати. Буде постійна криза в Сполучених Штатах Америки. Цього хоче Росія. Росія хаотизує систему і хоче встигнути це зробити до виборів, які відбудуться у березні цього наступного року. Тоді в мене таке питання. Ми говорили про те, що Росія провокує, говоримо про те, що Росія хаотизує, як ви зазначили, про те, що Росія, в принципі, гіпотетично готова до... Чи готова, от в тому і те питання, чи готова Росія до розгортання якоїсь повномасштабної війни не на сході України, а в світі? А їй не потрібна війна як така. Вона не буде там брати якусь участь. Вона використовує сили, які є всередині певних регіонів. Якщо ми беремо про Північну Корею, вона використовує режим у Пхеньяні. Я вже казав, що вона каже йому, що на вас нападуть, запускайте ракету, покажіть. Вони запускають ракету. Вони думають, що на них будуть нападати. США на це вимушені встановлювати постійні, проводити навчання. Це показує, немов би США агресують. Насправді цього немає. Це відповідь на відповідь. Російська Федерація зіштовхує режими. Крім того, це говорить ще про наступне. Ми ж не знаємо, які перемовини відбуваються у Пхеньяні. Ми ж не знаємо, скільки там російських агентів, скільки там російського впливу, скільки там російського озброєння. Ми знаємо, що на території між кордоном Російської Федерації і Північної Кореї встановлені російські війська. Там також відбуваються навчання постійно. Там також встановлені системи протиповітряної оборони. Про це чомусь ніхто не говорить. Я взагалі вважаю, що оці кроки США, які говорять про те, що давайте встановлювати санкції, давайте прибирайте дипломатів з території Пхеньяну, вони безуспішні. США необхідно заявити: Російська Федерація, ти не будеш у перемовинах. Російська Федерація, якщо твій режим, якщо Владимир Путін, ти захочеш і далі продовжувати ці дії, ми вимушені будемо запровадити санкції вже проти тебе за те, що ти втручаєшся у справи цього регіону і намагаєшся зіштовхнути лобами кілька країн одночасно, встановлюючи війну. І також потрібно сказати Китаю, що якщо ви далі будете співпрацювати, то нічого у вас не вийде. Ви не зможете диверсифікувати своєї економіки. І взагалі, враховуючи, що ви тільки починаєте розвиватися, а спад економіки все рівно відбувається у Китаї вже наразі, то ми не гарантуємо вам, що цього не буде продовжуватися і надалі. І Європейський Союз також має відреагувати і на те, щоб постійно вкладати гроші на фінансування НАТО. Тому що ті виклики, які були прописані у цьому звіті, вони вимагають значних вкладень фінансових. Потрібно Європі вже прокинутися, тому що ми бачимо вже Німеччину. Це ж другий раунд для Путіна. Ви що думаєте, що те, що відбувається у Німеччині, це просто так? Все, що відбувається у Німеччині, це продовження тієї політики, яка була покладена кілька років тому офіційним Кремлем.
Він продовжує, просто це другий раунд, тому що це вже заблоковано. Якщо наразі будуть якісь там перевибори, альтернатива для Німеччини отримає набагато більше голосів, ніж це було. Ось у чому проблема. Увесь світ може запалати, якщо не буде необхідної реакції, яка необхідна терміново. Не потрібно відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Олександр, я дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру, що допомогли у цьому розібратися. Олександр Демченко, журналіст, був гостем цієї ефірної години. Програма «Саба» з вами не прощається. Ми повернемося буквально за кілька хвилин. Дякую, що залишаєтеся із нами.